Нагадаю, що за сонячним календарем це 7-й сонячний день. З давніх часів благою справою цього дня вважалося продовження роду, народження та виховання дітей. Але діти, щоб бути щасливими, мають народжуватися у коханні. Магічну силу має для мене ім'я Твоє. І я маю нездоланну потребу вимовляти його, наповнюючись ним. Коли я чую ці 6 літер, життя набирає обертів, і світ завмирає в мені. Йди і залиш мені своє ім'я. Я назву ним свого сина і буду мати змогу купатися в ньому кожного дня. А може, я просто закохана в твоє ім'я?